Доброго ранку, зірки та ж люди, і люблять хизуватись в інстаграм своїм життям. Що їдять, де відпочивають, як і з ким проводять час. Тільки найсвіжіше. Поїхали! Анна Сєдакова втретє заміж зібралась за 28-річного латвійського баскетболіста Яніса Тіму, колишня учасниця гурту «Віагра», і одразу поділилась своїм щастям інстаграм. «Я сказала тобі так. Так, я вийду за тебе найкращий чоловік у всьому всесвіті», підписала своє фото із коханим Сєдакова і пообіцяла бути йому найкращою дружиною і найкращою матір'ю їх майбутніх дітей. Нагадую, що екс-дружина Тіма, яка називає Сєдакову хвойдою з трьома дітьми, стверджує, що Аня просто поцупила Яніса з сім'ї. Проте сама співачка це спростовує. Алла Пугачова в міні-шортах поряд з коханим чоловіком Максимом Галкіним позувала днями легендарна 71-річна співачка. Такими красивими знімками Алли Борисівни поділився напередодні в своєму інстаграм популярний гуморист і телеведучий. Ну що, перша, друга, третя або четверта? Підписав Максим. Ой, які стрункі ніжки! Примадонна у чудовій формі. Почали розхвалювати зірку прихильники в коментарях. А гордий чоловік ще й показав у своїх сторіс, як артистка запалювала в тих міні-шортах на вечірці. От вам і порох в порохівницях. Лобода! Гарячими і водночас милими знімками в купальнику біля басейну із молодшою донечкою поділилась на своїй сторінці напередодні популярна співачка. «Мій один з найкращих днів у календарі поруч Тільда», підписала Лобода. Ось як дівчатка релаксували собі в сонячній Греції. Правда, обличчя доньки Світлана досі не показує. І прихильників ой як це мучить. Так і пишуть в коментарях. Коли вже нарешті розкажете, хто насправді батько цієї крихітки? Ну і справді, Світлано, розповідайте вже, бо люди в інстаграм через це спати не можуть. Ганна Різадінова! Ще одна зіркова спортивна матуся нещодавно в своєму інстаграм відома українська гімнастка, чемпіонка світу, поділилася з прихильниками таким сексуальним знімком. Багато доброзичливців мені зараз напишуть: «Ти ж мати, ти ж спортсменка, як ти можеш виставляти такі фотографії?» Я не вважаю, що якщо ти мати, то життя повинно зупинитися, прокоментувала Різадінова. Так, з оголеним декольте Аня закликає всіх мам пишатися своїм післяпологовим тілом. От і поділилась на своїй сторінці яскравим бекстейджем із фотосесії. Ну, гарно, гарно. Надя Дорофєєва не в Борисполі, а в метро. У яскравому рожевому костюмі розгулювала днями популярна українська співачка. І залюбки поділилась цим відео зі своїми прихильниками в інстаграм. «Слідуй за мною», підписала гламурна Дорофєєва. «Ей, красуне, ти куди без маски? А хто це порушує карантин?» Почали писати підписники зірки. А Надюшка взяла і просто показала усім язика. На цьому все. Побачимось вже наступного тижня. Будьте мені здорові і ставте лайки!